25 жовтня вимушені переселенці, які прибули на Рівненщину, не зможуть взяти участь у місцевих виборах. Це пов'язано з тим, що право голосу мають лише жителі відповідних місцевостей. В законі про місцеві вибори визначено тільки два документи, на підставі яких видається виборчий бюлетень. Це є паспорт і тимчасове посвідчення. А в переселенця є прив'язка до територіальної громади тільки в його довідці про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Тому поки цього документа не буде вказано в переліку документів, на підставі яких видаються виборчі бюлетені, то зрозуміло, внутрішні переселенці не голосуватимуть на цих виборах. Щоб голосувати, переселенцям доведеться зареєструватися. Після цього вони втратять статус внутрішньо переміщеної особи, а заодно і всі пільги та грошову допомогу. Наразі в Верховній Раді зареєстровані законопроекти, які покликані врегулювати це питання. Проте в членів виборчих комісій є ще чимало зауважень до норм закону. Нас цікавить питання голосування рівнян на спеціальних виборчих дільницях. Людина, яка перебуває, наприклад, у лікарні, там, міській лікарні, але вона, якщо взяти... У нас міська лікарня знаходиться на Мірющині, а вона, людина, проживає на Вербові. Тобто до складу територіального виборчого округу, в який входить спецдільниця, вона не входить. Вона прописана за іншим тим. І, як передбачено законом, вона, в принципі, не може приймати участі у виборах. Ще однією особливістю цьогорічних виборів є те, що в містах, таких як Рівне, де проживає більше 90 тисяч виборців, вибори міського голови пройдуть у два тури. Якщо раніше, відповідно, міський голова міг здобути перемогу, набравши на один голос більше, ніж його суперник найближчий, то тепер йому доведеться вийти з тим найближчим суперником в другий тур і там вже поборотися за цей мандат. А ще вже від сьогодні партії розпочинають висувати кандидатів в депутати. Заявляють про себе і бажаючи поборотись за крісла міських, селищних та сільських голів. Тетяна Климчук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».